Зараз керівництво міста закликає усіх кам'янчан і гостей одягати історичні костюми і приєднуватися до костюмованого флешмобу «Історичний реверанс». І велика кількість людей в історичних костюмах мають визначений час зустрітися на площі біля ратуші і станцювати історичний танець. Ми сподіваємося, що кількість людей, які будуть в історичних костюмах і станцюють танець історичний, буде такою, що вона потягне на фіксацію рекорду України.